Яр, в небі наші очі. Це відео з камери на шоломі бійця з позивним «Яр». Так, 105-та окрема територіальна бригада відбиває штурм окупантів. У той день, розповідає військовий, ніхто з роти не загинув. Проте 24 лютого під час стрілецького бою на Харківщині бійці втратили свого командира – капітана Сергія Короля з позивним «Махно». Це був удар для всієї роти, фактично. Всі поважали Володимировича, і з солдатами я говорив, Володимирович кожного разу обходив всі позиції, кожного ранку. Він брав там зарядні акумулятори, заряджені до рації, він обходив всіх. І всі говорили, що після того, як Володимирович приходив, всіх там піднімався настрій і бойовий дух, звичайно. Ну, після того, як його не стало, для роти це був дуже важкий удар. Після загибелі Сергія Короля Яр продовжив його справу. Зараз чоловік тимчасово виконує обов'язки командира роти. В той момент, коли йде бій, коли ми знищуємо ворога, я відчуваю, в мене немає агресії якоїсь, я стараюся бути холоднокровним, тому що кожне рішення, воно може вартувати життя. До повномасштабної війни Яр не мав військового досвіду. 15 років працював у броварні, починав вантажником. Остання посада, на якій працював – керівник відділу збуту. 24 лютого я подивився новини, дізнався, що відбувається. Поїхав на роботу, а після обіду вже був у військкоматі. У військкоматі була велика черга, тому я потрапив туди наступного дня вже. У боях допомагають дрони, розповідає боєць. 3 березня в нас був бій, і ми підняли коптер. Ми побачили, що на наші позиції суне близько роти, це близько 100 чоловік. Ми побачили, що весь ліс світиться завдяки якраз тепловізору, тому що ліс сосновий і він постійно зелений, і його важко там побачити, що хтось пересувається через ліс. Але завдяки коптеру з тепловізором ми їх побачили, приготувалися. Я передав координати на артилерію, хлопці були готові і всі спрацювали на відмінно. Ми поклали близько 15 і в нас тільки був один поранений. Оце я вважаю, що завдяки тому, що ми завчасно їх побачили. І вже всі були готові. Під час одного з боїв Яр отримав поранення. Лікувався в Миколинецькому санаторії. Там колектив закладу придбав для 105-ї бригади дві антидронові рушниці, коптери та тепловізійні приціли. Допомога волонтерів, вона реально рятує життя. Завдяки підтримці волонтерів ми мали антидронову рушницю. Без неї ніяк, тому що коптери вони літали постійно і скидали там нам на голови гранати, боєприпаси різні. Тому без антидронової рушниці важко було встояти. Як подяку боєць дарує волонтерам трофеї. Це речі російських військових, які знаходить після боїв. То люди, які там купляють нам автомобілі, ми їм даруємо там броніки. Люди, які купляють коптери, там каску, чи просто вдячність від підрозділу. З цієї колекції, що залишилися, в мене є шеврони, які ми знімали вже з вбитих. Там каски, броніки, навіть металошукач рідкісний є, з яким вони заходили на наші позиції. Чоловік вірить, що повернеться додому з перемогою. Перемога, вона буде 100%, але не так швидко, як собі ми уявляємо. Богдана Савицька, Ірина Моргун, Людмила Поріг, Суспільне новини, Тернопіль.